мене найсвятковіший з усіх святкових днів, і це я кажу без ніякої патетики. Вийшла у світ найперша в Україні художня книжка про Ольгу Хохлову, видатну балерину. Колись вона танцювала багато років поспіль у трупі Сергія Дягілєва, і трупа та називалася «Російський балет». Ця трупа в свій час об'їздила півсвіту, і така балерина, як Ольга Хохлова, обтанцювала, без гіпербол кажучи, мабуть, найвідоміші сцени, театральні сцени світу. Ольга Хохлова – ніженка, видатна ніженка. Цікава вона тим, що так життя розпорядилося. 18 років поспіль вона була офіційною дружиною Пабло Пікассо. Але знову ж так життя склалося, що вони так і не розлучилися офіційно, тому вона пожиттєва дружина відомого художника 20-го століття Пабло Пікассо. Іспанець і українка, художник і балерина – дві непоєднувані особистості. Вони були абсолютно різними. Їм ніхто не пророкував щасливого майбутнього. Зрештою, так воно і сталося. Кілька років більш-менш гармонійного сімейного життя, а потім суєта-сует взяла гору, і Ольга Хохлова в силу того, що не могла повернутися на батьківщину, на батьківщині був тоді, образно кажучи, Армагеддон. Перша революція, Перша світова війна, Друга революція, Друга світова війна. Вона так і залишилася навічно там спочивати, на французькій землі. З мінорних моментів взагалі-то почала невеличку розповідь про цю книжку, хоча тут багато чого веселого. Я користувалася таким прийомом, ніде не прописаним у письменницькій творчості, як калейдоскоп. Скопізм оповіді. Тут придуманий дуже цікавий такий прийом, який є нічим іншим, як самохарактеристикою головних персонажів. Я ввела в хід функціональні есхатологічні інтерв'ю, так звані есхатологічні інтерв'ю, в яких якась невідома журналістка без імені, без лиця, без прізвища, без нічого, Кор, просто Кор, вона бере і цілу низку інтерв'ю, їх тут більше 10, а ще четверо скоротили. Так вийшло, із видавничої точки зору, так було, мабуть, правильно. І ці інтерв'ю йдуть по всьому сюжету із головними персонажами. Ну, це мої, звичайно, питання, мої відповіді, але складається яскраве враження, що ж там мої персонажі головні носили в собі, всередині. Вони розкривають як характери свої, як недоліки свої. Це все тому, що я хотіла їх побачити живими людьми, не пієтетними, не офіційними. Я хотіла залізти у характер кожного всередину. І мені певною мірою це вдалося. Відповідає на питання Пабло, сам Пабло Пікассо відповідає на питання Ольга Хохлова, яка, судячи з усього, дуже гармонійна, аристократка по духу, витримана, терпляча, мудра жінка. Дещо іншим у цих есхатологічних інтерв'ю проявляє Пабло Пікассо. Він цю Кор скорочено від кореспондент нечемно там кудись рекомендує піти і відганяє інколи від себе, і перебиває її, і не хоче її слухати. Ну таким я уявила живого Пабло Пікассо.